Пріцак, будучи підлітком, він познайомився з книжками Грушевського «Історія України Руси». Він читав все про Україну, як про, для нього це як повітря було потрібно, що таке Україна, зрозуміти. І він пише, є спогади його, і він пише, а я тоді побачив, що Грушевський аналізує всі події, які відбуваються на різних архівних матеріалах, документах, так. Але які є в наших архівах, і це в основному польські документи, німецькі, західноєвропейські документи, скажімо так, російські документи, давні, пізніші, давніші і так далі. І немає абсолютно східних документів. І я собі вирішив, що я стану сходознавцем і я доповню Пріцака. Отже, це до питання того, як хлопчина в підлітковому віці, знову ж таки, в силу різних обставин, в силу його особистісних речей, відчував, розумів чи ставив елементарно перед собою якесь завдання в житті. Він до нього йшов. І, власне, походження Русі – це, власне, оте от завдання доповнити Грушевського, бо Грушевський не всю роботу зробив, як кажуть. І він поставив перед собою завдання насамперед вивчити східні мови, культури, всі джерела, щоб прочитати і подати їх в розуміння того, що є таке Україна. І від її початків. Коли він взявся за цю тему, він зрозумів, що не лише східні джерела, але і північноєвропейські джерела абсолютно ніхто не брав і ніхто не враховував і не досліджував. І тоді він насамперед вирішив сісти, східні мови він вже багато знав, він вирішив сісти за вивчення північної Європи. Він знав сучасну мову норвезьку, данську, шведську. Вони близькі до німецької мови частково. Це не є проблемою, чесно кажучи. Врешті-решт, навіть я зі скромними своїми знаннями знаю німецьку, відповідно, я данською мовою чи там норвезькою читаю, і це можна якось. Я не можу розмовляти, але я розумію якийсь текст, так? Але тут зовсім про інше йде. Тут мова йде про давню скандинавську мову. А це щось зовсім абсолютно інакше. Він як хлопчина, у нас є записи його, він як хлопчик в школі починає, сідає і вивчає цю мову. Йому вже понад 50 років. Він уже професор, відомий, талановитий, Гарвард щасливий, що його взяв до себе на роботу і так далі, і так далі. Він їздить по всіх архівах, він збирає всі документи, він все прочитує, вичитує, аналізує і створює ось цю концепцію шеститомного видання України Руси. І перший том, власне, виданий англійською мовою, це так само така сама товста книга, виданий в гарвардському виданні в 81-му році. Але бачите, як там написано, скандинавські джерела всі, окрім саг. А от уже другий том, він видав не англійською, хоча у нас є текст англійською мовою машинописний, він видав уже тут в Україні українською мовою саги. До речі, він до кінця його ще не видав. Це просто колосально неймовірна робота. Я не знаю, це мав би у нас навіть всю академію гуманітарний блок Академії наук взяти, вони б і то би такої роботи не проробили. А мушу сказати, що в тому ж самому Harvard Ukrainian Research Institute там працювало завжди те, що називається наставці, якщо нашими категоріями міряти. Там їх було щось п'ятеро-шестеро людей. Вони робили роботу величезного нашого гуманітарного академічного інституту, де у нас по 200, по 300 людей. І результат їхній, і наш, так? Отже, його працездатність була просто неймовірна. Ви прийдете, ви побачите, скільки списано його дрібним маковим почерком, скільки списано аркушів паперу. Який аналітичний матеріал колосальний в його рукописах є. Одна справа – машинописи, там, потім верстки, потім уже друковані видання. А
Це просто неймовірна кількість карт ним намальованих, міграції народів туди, аналіз тих джерел. Це просто щось неймовірне. Коли я дійшла до південно-тунгуських діалектів манжурською мовою, можете собі уявити, я рік японську вивчала, я трохи вмію читати. Це, ну, я вам кажу, що це я дійсно вражена його працездатністю. Це талант потрібно мати, це від Бога дар потрібно мати. Не лише, і знову ж таки повторюю, він не лише кабінетний вчений, який це все читав, виписував, конспектував, аналізував і так далі, і так далі. Це ще й організатор. На що він витрачав так само купу часу, бо листи є, що він там з тим домовився, там з тим, а той вже не так хоче, а той так хоче, а того треба знову переконувати, безконечні зустрічі, наради, і конференції, і так далі, і так далі. Тобто я, направду, я, знаючи про нього дуже багато, я все рівно собі задаю питання, бо я його руку всюди бачу. Якби я не бачила його руки, то я би собі подумала, а це Джордж Грабович написав, а за Пріцака підпис стоїть, так? А, це Роберт Магочі написав, а це там Борис Гудзяк. Знаєте, можливо, хто такий сьогодні Борис Гудзяк, він так само учень Пріцака, до речі. І так далі. Ні, це рука Пріцака всюди. Він спочатку все писав рукою. Хоча в нього комп'ютер, він дуже був швидкий до всіх технічних речей, у нас є його комп'ютер стоїть, на якому він працював і так далі. Отже, це колосальна робота, вивчення мов, інтерпретація, пошук джерел, читання цих джерел і їх відповідна інтерпретація. Крім того, Пріцак є автором концепції, фактично, відзначення тисячоліття хрещення Русі в Україні. Радянський Союз з своєї ідеологічної точки зору повинен був пояснити, коли хрестилася Русь. Ну, відповідно, вся територія, бо це було для них дуже важливо ідеологічно. Діаспора українська прекрасно, а російська діаспора в одну дудку працювала разом з Радянським Союзом. Українська діаспора наукова розуміла, що вони повинні те, що називається, дати бій. І не просто на основі ідеологічних речей, а на основі правдивих речей. Отже, заздалегідь до 1988 року він створює сам концепцію, є його рукою, це все прописано, перекреслено, другий варіант, третій варіант, десятий варіант, узгоджений варіант, неузгоджений, переписаний на машинці, знов з правками. Це, ви не уявляєте, скільки це паперів різних, які показують нам працю цієї людини. Він трудяга був просто неймовірний. Для цього, ну, проводилися наукові конференції. Там була ціла концепція, вона не завершена. Пріцаковських сил і життя, очевидно, на це би не вистачило, але на той момент вони так само, очевидно, низку заходів зробили. Відбулося, звичайно, це відзначення, в тому числі відбулася зустріч українців в Ватикані, зокрема з Іваном Павлом ІІ, з яким Пріцак був дуже добре знайомий. Дуже багато років Іван Павло ІІ, коли ще не був папою римським, неодноразово був в Гарварді, неодноразово був в Harvard Ukrainian Research Institute і так далі, і так далі. А мушу сказати, ці речі є завжди дуже важливі. Владислав Рубін – однокласник Омеляна Пріцака, кардинал папи римського. У нас є колосальне листування, листи Владислава Рубіна, а ось, по-моєму, я їх тут дала. І він пише, коханий Мільку, польською мовою, він його Мілько називав по ще дитячому, те, що називається. Отже, прекрасно розуміємо, що дуже багато речей серйозних, вирішальних, вирішуються на основі особистих контактів. Але тоді, коли це таки справа, яка заслуговує того, щоб її позитивно вирішувати. Пріцак в 89-му році, йому виповнюється 70 років, і на Заході, щоб у тебе не знати, де зірка горіла, ти йдеш на пенсію. 70 років – все, пенсія. Там немає лафетного варіанту, як у нас. А відповідно, він йде на пенсію.
Він там ще пережив операцію в 90-му році на серце, досить важку. Його запрошує Патон приїхати в Україну і підняти українську науку на якийсь рівень в тих умовах, початок 90-х років, що тут творилося вже. Він приймає цю пропозицію, він приїздить. Він створює інститут сходознавства в структурі Академії наук. Як його було створювати, як нічого немає. Йому дали на Грушевського 4 декілька кімнаток, поломані стільці, столи, тоді більше нічого інакше не було. І він почав шукати сходознавців в Україні, а їх днем з вогнем тут не знайдеш, бо ж какое востоковедення в Україні? Все в Ленінграді, в Москві і так далі. Він набирає людей все ж таки, якихось дипломатів, які в університеті Шевченка десь там арабську мову вчили, там ще щось і так далі. Ну, не лише сходознавців, там таких чистих сходознавців, філологів, назвемо так. Він дивиться поліперспективно, міждисциплінарно на ці речі, що сходознавство – це не лише мова. Сходознавство – це абсолютно колосальне, це дуже міждисциплінарна наука. І він саме на цих засадах створює цей інститут. Я не знаю, чи сьогодні керівництво цього інституту бодай прочитало його концепцію, бо він знову пише концепцію інституту сходознавства, яка в нас є. Сьогоднішній директор інституту сходознавства жодного разу не був в меморіальному кабінеті Омеляна Прицака. Я його мільйон разів запрошувала. Я його навіть запросила в Туреччині в присутності турків. Я кажу, ну нарешті прийдете. Турки були вражені. Як? Вони приїздять з Туреччини, вони сідають на стілець, на якому Прицак сидів, і вони, у них тремтіння в руках. Для них він гуру взагалі. А у нас з Грушевського 4 в Могилянку прийти не можуть, на превеликий жаль. Отже, він відновлює інститут сходознавства, він фактично повертає справу свого вчителя Гатангела Кримського. Він відновлює сходознавство в Україні. Воно сьогодні в нас є, якесь таке нещасне прибите, якесь ніяке, але принаймні інституція існує. Перша конференція в 91-му році, він запросив, ну тут є багато українців, звичайно, але тут багато іноземців, які приїхали на персональне запрошення Прицака. Там є деякі просто світила в сходознавстві того часу, багато з них вже сьогодні померло, їх немає. Він, очевидно, відроджує той журнал, який Кримський створив в 20-му році, потім радянська влада успішно його тоді закрила, «Східний світ», який ще теж дибає до сьогоднішнього дня. Він існує, і він називає інститут імені Гатангела Кримського. Це все заслуга Прицака. Якби цього не було, не було б. Ніхто б не згадував про Кримського, не було б цього інституту, хоч навіть в такій якійсь ненормальній формі, який він, як на мене, який він сьогодні є. Те, що я сама була свідком, він створює ще Український науковий інститут археографії та джерелознавства імені Грушевського, який сьогодні існує. Очевидно, він не міг бути його директором, бо він був директором Інституту сходознавства. Але він там виступав опонентом по захисту дисертації, входив в вчену раду і так далі. І там, власне, я захищалася у нього. Він далі створює першу кафедру на пострадянському просторі, кафедру історіософії в Київському університеті Шевченка. Ні в Москві, ні в Ленінграді таких кафедр тоді ще не було. Це лекції, це щось неймовірне було. Я щаслива, що я частково ці лекції відвідувала і чула. Більшість студентів не розуміли, де вони потрапили і що вони слухають, на превеликий жаль, історики. Це для істориків. Їх там було, як завжди, набирали історики. Це ж ідеологи будучі. Їх набирали по 150 душ, так? Ну, дівчатки парою ногті собі красили, хлопці в карти грали десь на задніх сидіннях. Там всякого було. Були молоді люди, які свідомі того, чого вони туди прийшли. І вони навіть записували на магнітофонні, оті такі примітивні магнітофони, його лекції. Чесно вам скажу, що і в інституті в Академії наук, і в університеті Шевченка я чула навіть деякі ці слова поважних радянських колишніх істориків і так далі. Вони його просто ненавиділи, бо він був їх вічний опонент.
Вони ж перед тим про нього писали різні гадості, що Гарвард – це кубло ненависті, що це падлюка остання, що це і там всі коло нього, і так далі, і так далі. Там в епітетах, я не перебільшую, я ще навіть всього не розказала, що вони… Це була так звана радянська наукова література, якою вони характеризували наукові якісь потуги і справи української діаспори. Отже, такі обструкції йому влаштовували, такі якісь речі були негідні, які були з боку частини цих науковців і всього іншого, іншого, іншого. І з цим інститутом сходознавства, ну, елементарних речей. Ну, я розумію, що вся держава була тоді, як кажуть, скруті, але все рівно. Тоді, коли свідомо хтось щось не робить і зривається щось і так далі, а він перед тим мав операцію, як я сказала, у Сполучених Штатах Америки, йому стає зле в 96-му році, наша Феофанія його приймає, і наші лікарі розводять руками, і ми не розуміємо. А він завжди любив жартувати, він любив ходити по букіністичних магазинах, коли ми трошечки швидше починали йти, він мені, чоловікові, казав: «О, ні, ні, панове, трошечки тихіше, бо в мене ж тут дротиків купа», йому там дротиків, як він казав, зашили, «і я не поспішаю». І наші ж нічого не розуміли, що там з тими дротиками, то що в 96-му році було у Феофанії, там навіть, можливо, якогось, я не знаю, ну нічого не було, для того, щоб це все розуміти. Отже, він тут лежав місяць-два, тоді, коли довідався його лікар в Сполучених Штатах Америки, що він тут, бо там, видно, донька забила тривогу, а йому тут ні гірше, ні погано, він вже 22 місяці тут лежав. Він телефонує сюди, в Академію наук, і піднімає крик: «Віддайте мені мого пацієнта». І тоді Патон спеціальним літаком відправляє його в Сполучені Штати Америки, його там приводять в порядок, і після того він ще 10 років прожив. Він далі, це він вже знов в Сполучених Штатах Америки, він далі продовжує працювати, писати, він готує до друку україномовні видання і так далі. Так, він ще багато інших статей пише у різні журнали, у багато видань по світу і так далі, і так далі. Видає книги в Гарварді, по монетарній системі давньої Росії, отримує від турків медалі, нагороди, і Україна тільки його не пам'ятала. Турки свою фундаментальну працю видавали про тюркомовних народи, і вони звернулися до нього, тільки він міг написати відповідний розділ, і от, власне, це вже після його смерті остання робота, яка вийшла. Отже, це все те, що, де він працював, що він створив, і що існує до сьогоднішнього дня. Ну, я розумію, що Гетінгенський і Гамбурзький університет будуть існувати, але ті позиції, які саме він безпосередньо створив, то вони існують до сьогоднішнього дня. Величезна кількість у нас листів. У мене таке враження, що вся Європа, фактично, я не нарахувала жодної країни, де би не було в нього друзів, знайомих, колег, з якими він вирішував наукові справи насамперед. Ну, побутові так само там є, але наукові справи. Неймовірна кількість листів, документів, людей, знайомств, навіть всіх прізвищ, якщо нагадати, то це просто неймовірно. Але він війшов в історію не лише як унікальний науковець, він по собі залишив не лише праці, які він писав, він по собі залишив дуже великий скарб, який я вважаю просто унікальне культурно-наукове надбання України сьогодні, це свою бібліотеку. Він хотів спочатку, як тільки приїхав сюди в Україну, її передати у Вернатку. І він тодішньому генеральному директору Вернатки, такий ще радянський чиновник, ну, сьогодні академік, отримує чудову пенсію в порівнянні з іншими людьми академічну, Онищенко, він йому сказав: «Я дарую свою бібліотеку і архів, тільки я не маю часу займатися документаціями, перевезеннями, митницями і все іншого, іншого, іншого. Все я дарую, забирайте». Ну, Вернатка типова, як радянська інституція, вона сьогодні, по-моєму, радянською залишилася, вона довго дуже чухала потилицю, нічого не зробила з того всього. А тут він знову повернувся в Сполучені Штати Америки, він далі ще 10 років працював, і слава Богу, що наша Вернатка так само, власне, себе вела. Він далі ще 10 років працював, це його лабораторія, це його весь інструментарій. Сьогодні, після його смерті, його родина передала всю його бібліотеку, архів
його мистецьку колекцію. Вона складається з таких трьох частин: меморіальні речі до Києво-Могилянської академії. Але є дуже прекрасний приклад самої академії. Якби академія вела себе так само, як Вернадка, нічого б вона не мала би. Цієї бібліотеки вона не мала би. Молода, нам 400 вже 5 років, але мається на увазі наукма, м'язи нарощує, ще має нарощувати. Ми маємо нашого лобіста в Сполучених Штатах Америки, Американська фундація Києво-Могилянської академії. Вони нам в цьому великій мірі допомогли. Ми так само величезно доклали зусиль, і до України у 2007 році приїздить 4 величезних отих от пароплавних контейнери, таких, знаєте, як по телевізору показують, з майном Пріцака. Ну, будинок його родина продала там, де він мешкав, на цокольному поверсі, там була вся ця його бібліотека, архів і всі матеріали наукові, які йому були потрібні. Могилянка виділила простір, 4-й корпус, 1-й поверх. І з 2007 року до сьогоднішнього дня цей простір відкритий для всіх бажаючих. Просто прийти для всіх студентів Могилянки, не Могилянки, України, не України. У нас величезна кількість науковців, дослідників, студентів, які працюють з цими матеріалами, джерелами і так далі. Ну і ось ми як могли, так створили це 5 кімнат, оцей от простір. Все, що ви бачите і те, що і не бачите навіть, це все Пріцака. Те, що тут не все ж покажеш, як кажуть, від ламп починаючи, все, що на стінах, на підлозі, крім вогнегасників. Ну, але 20 тисяч фактично книг, 95 мов. Унікальна колекція стародруків різними мовами, унікальна колекція рукописів. Ви розумієте, що таке рукопис? Рукопис хіба могли десь повторити ще, можливо, 1-2-3 рази. Все. Тобто це унікальні речі, причому 16-18 століття, можливо, яких є єдині примірники лише у нас в Україні. Враховуючи, як вони були створені. Унікальні книги, яких в Україні в бібліотеках взагалі не існує. Вони є в єдиному примірнику, власне. Прийдете, кожну книжку в білих рукавичках вдягнете і все можете навіть взяти в руки і навіть без спалаху собі сфотографувати. 1592 року книга видана в Римі арабською мовою. Рим, 1592 рік, арабська мова. Аль-Ідрісі, відомий арабський подорожник, і в цій книзі, вона належала теж кримському в свій час, і в цій книзі є згадки про Київ, про Переяслав, про Дністер і так далі, і так далі. Ну, знову ж таки, неймовірна колекція. Це не просто книга, він не був колекціонером. Я хочу мати, мені треба це мати, і ще хочу, і ще, і в мене вже стільки є. Ні. Мало не кожна ця книга має закладки, його закладки, на яких щось написано. Це закладки, малюнки його доньки, ще як вона дитиною була. Це закладки, конверти, листи, це закладки, навіть паперові підставочки під пиво. І чого там тільки немає. Все, що його цікавило, йому було. І це мало не кожна книжка. Тобто вона була не просто так, щоб бути в бібліотеці. Вона була, тому що вона йому була потрібна для його наукових архів. Це одна з найбільших. Я працювала в наших архівах, дуже багатьох, київських, львівських і інших. Це одна з найбільших архівних колекцій особового характеру. До речі, оті його коробки і так далі, це всі його стелажі, це все абсолютно його. Це ставлення, говорю про ставлення цієї людини до писемного джерела, яке для нього було архів. Унікальна колекція карт, старовинних карт. Ну, ось тільки лише аркушів, описів, документів, справ – це фактично каталоги його архіву. Мистецька колекція, яка не просто була якимось декоративною прикрасою його будівлі там в Сполучених Штатах. Він її так само збирав. Є навіть листування, де він коли що купував, скільки він за що заплатив і так далі. І так далі. Для нього це науковий матеріал в великій мірі так само. Тут є декоративні речі, тут є речі, які йому дарували, якісь полотна і так далі. Але ось прошу глянути, навіть тут видно, мало не на кожному другому предметі є написи. Написи в більшості випадків східними мовами, є рунічні написи і так далі. Це науковий матеріал.
Для Пріцака, принаймні. Будинок в Тернополі, вулиця Глиняна, отаким я його побачила в 2018 році, там, де він не народився, але там, де він змалечку жив, де він ходив в школу, очевидно, там зовсім інші власники. Цей сірий будинок, трохи перебудований і так далі, і так далі. Святкування в Українському науковому інституті Гарвардського університету Маланки в якомусь там 70-х роках. Ну і Пріцак у вишиванці, звичайно, в якійсь східній такій. Там поряд з ним субтельний в вигляді очаровательної вечірньої дами, розфарбований. І багато дуже сьогодні поважних професорів, які просто на товариській вечірці проводять дуже мило, гарно час. Отже, я до того, що ось вам вітання від Пріцака. Будьте здорові, не хворійте. Але тішмося і шануємо пам'яттю ось таких людей, які є нашими земляками, які є українцями, які зробили для світу, для України просто неймовірно багато.